День народження – це завжди свято, а день народження Союзу автоклубів – це свято для автомобілістів. Адже вже цілих 3 роки, а саме стільки виконалося Союзу автоклубів, дядя Фара та Дмитрій Авто беззупинно розкачують автомобільну спільноту міста Харкова, організовуючи різноманітні покатушки, історичні автомобільні пробіги та спільні союзні зустрічі, де обговорюють як повсякденні потреби автоклубників, так і справжні життєві проблеми. Свято почалося зі святкової промови дяді Фари і Дмитрія Авто та обіцянок того, що ще не зроблено, але обов'язково відбудеться. 3 года вроде бы короткий срок, но когда мы посмотрели на результаты того, что сделано, мы просто ужаснулись с Дмитрием Авто, потому что очень много было мероприятий разного уровня сложности и пробеги всеукраинского масштаба, и всеукраинские акции со всеми городами, и с байкерами, и с автомобилистами, и местного значения мероприятия. Очень немало было сделано. А что хотелось бы сделать? Хотелось бы делать, может быть, чуть меньше мероприятий, но чтобы они были чуть более значительными. Ретро-движение очень интересует, и мы все больше и больше в него сейчас окунаемся. Возобновить, к сожалению, утраченный в этом году парад автоклубов, возможно. Вот есть планы, не все даже могу озвучить, потому что они просто вот мысли. Ну а після святкового вступу почався неймовірно смачний та солодкий стіл. 4 торти подарували Союзу автоклубів, серед яких був торт, зроблений власноруч шанувальницею програми «Автопрем'єр» чарівною Ольгою. На протязі всього свята Союз автоклубів разом із партнерами дарував всім гостям подарунки та сам потрохи обростав подарунками від союзників. Програма «Автопрем'єр» ще раз вітає Союз автоклубів з днем народження та бажає дяді Фарі і Дмитрію Авто творчого натхнення та витримки.